Давайте запитаємо у місцевих, як запалити вогні.
що все ж треба розпитати у людей. Thank you.
пустила, щільніше голочки сплела, зручніше у заметі сіла. Справді не сяє.
Але з цим я сам не впораюсь. Я ж тут лише гість. Але з цією гарною справою мені, гадаю, допоможе господар цього міста. Просимо вас, Михайло Євстафійовичу! Доброго вечора, шановні камічани. От і ми дочекалися самих, певно, веселих і добрих свят, які починаються для Святого Миколая і будуть закінчуватися Йорданом. Це свято очікують не лише діти, але й дорослі, і люди похилого віку. Тому що читається так, рахуємо, що прийдешній рік нам все принести щось добре і світле. Всі ми чекаємо миру, злагоди, добра. Всіх вітаю вас святами. Хай живе наша Україна! Громаді Кам'янця-Подільського, особі міського голови, якого можна буде теж брати цей вогонь. І також цей вогонь можна брати буде і в наших пластунів, і в храмах міста, де ми передамо. І якщо комусь буде потрібно, то запитуйте, ми теж дійдемо до вас. Якщо потрібно дійти десь до лікарні, до притулку, до дитячого будинку, ми з радістю прийдемо і зустрінемось, і донесемо цю гарну звістку Вифлеємського вогню миру. Дуже гарно та благу справу роблять наші кам'янецькі пластуни. Я гадаю, вони заслужили на ваші оплески. З місця народження Ісуса Христа, з побажанням миру громаді Кам'янця-Подільського на цілий рік. Дякуємо нашим кабінетським пластунам за справжній віфлеємський вогонь. Микола Євстафійович передав подаруночки нам. Ну що ж, ось і настав саме той знаменний час для кам'янчан. Шановний Михайло Євстафійовичу, прошу зі мною разом виконати цю надважливу місію. Тримайтеся за мій чарівний посох. І... Один, два, три, ялиноньку! Ось і у вашому казковому місті запалала новорічна ялинка. Ви настільки привітні, настільки слухняні, що усі і дорослі, і мали отримають від Святого Миколая подаруночок! Я на мене.
містяни, хай в наступному році вас оберігає Господь, та за вами ходить ангел-хранитель. Всього вам найкращого. І як ви кажете, мої помічники, заслужило це місто на гарний коровод. Ну що ж, заведемо тоді навколо нашої красуні ялинки!